Україна тепер воює з Росією в Судані за зброю і золото. США після супервівторка приречені на бій реванш між Байденом і Трампом восени, а наші нардепи, які вчора скасували роботу парламенту на цей тиждень, їдуть шукати лінію Сирського. Вітаю, друзі, я Олена Требушна, це канал «Є питання», 6 березня, сьогодні середа, ось такий у мене суповий набор тем сьогодні. Можливо, ви пам'ятаєте, на початку січня, 4-го, в день народження голови ГУР Кирила Буданова, соцмережі і ЗМІ, в тому числі Державна агенція «Укрінформ», публікували відео, на якому суданські військові вітали з днем народження господина Кирила Алексеєвича. Господин Кирил Алексеєвич, поздравляємо вас з днем народження! У ГУР тоді не підтвердили і не спростували достовірність ролика. Крім цього святкового відео, ще принаймні двічі минулого року з'являлось повідомлення про те, що українські військові беруть участь в бойових діях в Судані. В вересні CNN показало репортаж про те, що українські спецслужби стоять за ударами безпілотників і наземними операціями проти підтримуваних Вагнером збройних угрупувань в Судані. Серед іншого в ньому йшлось про те, що військові в Судані вперше почали застосовувати для операцій дрони так, як це масово відбувається в Україні, і що стоять за цим саме українські спецслужби. Ukraine, but not so much in Sudan. Drone experts consulted by CNN said this is the first time drones like this have been deployed in this fashion in Africa. У листопаді українське вже англомовне видання «Київпост» опублікувало матеріали, ексклюзивні відео, на яких українські спецпризначенці допитували захоплених російських найманців з ПВК «Вагнер» в Судані. Джерела «Київпост» у спецслужбах сказали тоді, що українськими спецслужбами, ймовірно, ведеться робота зі знищення російських найманців та їхніх місцевих союзників-бойовиків у Судані. Сьогодні американське видання Wall Street Journal опублікувало велику статтю про те, що українські спецпризначенці вже багато місяців беруть участь у бойових діях в Судані проти бойовиків та проросійських угрупувань там. Текст написаний на основі інтерв'ю з кількома українськими військовими, які брали участь в операціях в Судані, а також суданськими військовими і на основі відеозаписів із Судану, які бачили журналісти. Для контексту. Навесні минулого року в Судані спалахнув конфлікт. Суданом керувала Рада з генералів. В квітні минулого року між двома найголовнішими з них спалахнув конфлікт. Один з них – генерал Абдель Фатах Аль-Бурхан, очільник Збройних сил і фактично президент країни. Другий – його заступник та командувач силами швидкої підтримки генерал Хеметі. Вони, так би мовити, розійшлись в думках щодо напрямку, яким рухається країна, та переходу до цивільного правління в Судані. Почались бойові дії між Збройними силами Судану і воєнізованою організацією Сили швидкого реагування, яку очолювали відповідно ці генерали. В середині квітня останні Сили швидкого реагування атакували штаби армії, резиденцію головнокомандувача і стратегічні об'єкти в столиці. Через тиждень в Судан їхала колона пікапів Вагнера зі зброєю із сусідньої Центральноафриканської республіки. Вагнера стали на бік Сил швидкого реагування, тобто проти головнокомандувача армії. Тоді ж Вагнер почав вербувати людей з Центральноафриканської республіки для бойових дій в Судані, і бойовики швидко просунулись до Хартума. В цьому тексті, який названий «Україна тепер воює з Росією в Судані», йдеться про те, як Україна після початку цього конфлікту зважилась на сміливу авантюру, як вони пишуть, і відправила військових до Африки. В Києві це розглядається як частина стратегії, спрямованої на підрив військових і економічних операцій Росії за кордоном. Українські спецпризначенці воюють на боці регулярної армії Судану. Ось що пишуть вони. Коли минулого літа генерал Абдель Фатах Аль-Бурхан, військовий правитель Судану, опинився в облозі повстанців сил швидкого реагування у столиці країни Хартум, він покликав на допомогу союзника, який видавався малоймовірним – президента України Володимира Зеленського. У Зеленського були причини серйозно поставитись до такого запиту. За словами українських і суданських військових, генерал Бурхан по-тихому постачав Україні зброю з моменту, коли Росія вторглась в Україну у 2022 році. Крім того, суданських повстанців підтримувала російська ПВК «Вагнер», яка видобувала в Судані золото. Золото росіяни використовували в тому числі для фінансування війни проти України. Тому причин фактично було три – суданська зброя, «Вагнера» і золото, продажем якого росіяни фінансують війну.
Лише 30% золота, яке видобувається в Судані, офіційно обліковується в Національному банку. 4 мільярди доларів, за словами суданських чиновників і активістів, щорічно залишаються в тіні. Значна частина цього контрабандного золота опиняється в руках росіян. Після вбивства Пригожина Міноборони Росії взяло операції групи «Вагнер» в Африці під власний контроль. Перша хвиля українських військових, майже 100 солдатів, переважно з підрозділу ГУР «Тимур», висадилась на чартерному літаку в Судані всередині серпня 2023-го, пише Wall Street Journal. Першим завданням українців було допомогти вивести генерала Бурхана з Хартума, де він опинився в оточенні. Але незадовго до їх прибуття його вивезли за межі столиці в місце, де вже були дислоковані українці. Українські військові забезпечили охорону Бурхана, потім вони зосередились на спробах витіснити підтримуваних Вагнером повстанців з Хартума. Бурхан подякував українцям за зусилля, а через кілька тижнів зустрівся із президентом України Зеленським в ірландському аеропорті Шеннон. Після цієї зустрічі Зеленський оптично написав у Телеграм, що обговорювали спільні виклики безпеці, а саме діяльність незаконних збройних формувань, які фінансуються Росією. А також подякував Бурхану за послідовну підтримку Суданом територіальної цілісності України. Вбагати на золото Судан під час частих конфліктів в Україні протягом кількох десятиліть прямо чи опосередковано надходила зброя зі Сполучених Штатів, Росії, Китаю та інших країн. Станом на початок 2022 року, коли Росія вторглась в Україну, у Судана було дуже багато зброї, яка була потрібна Україні. Wall Street Journal цитує Буданова, який каже фразу: «Свого часу ми вивезли з Судану багато зброї, за яку платили різні країни. Там можна знайти все – від китайської до американської». Як йдеться у тексті, українські спецпризначення виконували в Судані різні операції. Wall Street Journal описує кілька епізодів, коли вони захоплювали в полон і вбивали вагнерівців. Мінували шляхи постачання до Хартуму і навчали суданських солдатів тактикам, які допомогли свого часу українським військам стримувати значно більшу російську армію і продовжують допомагати. Зокрема, використанню дронів, FPV та Байрактар. Деякі відео, на яких FPV-дрони б'ють по пікапах із бойовиками, що рухаються через міст у Хартумі, Wall Street Journal показало. А на цьому фото дим над захопленою силами швидкого реагування частиною Хартума після ударів безпілотників регулярної армії. Вплив України в Судані відчувається, пише видання. За останні тижні сили генерала Бурхана відновили контроль над значною частиною міста Омдурман, другого за розміром в країні. Це стало першим значним проривом у конфлікті. Експерти пов'язують ці успіхи значною мірою з точними ударами безпілотників, а також розгортанням елітних підрозділів суданської армії. Нещодавно Київ також відправив до Судану партію борошна, йдеться у публікації. Як пише американське видання, операції України в Судані пов'язані з певними політичними ризиками, бо фактично в Судані Україна втручається у внутрішній конфлікт у чужій країні, де вже загинули десятки тисяч жителів, а Сполучені Штати публічно неодноразово заявляли, що обидві сторони скоїли військові злочини. Держсекретар США Ентоні Блінкен попереджав, що будь-яка країна, яка надає сторонам матеріальну підтримку, несе відповідальність за війну. Голова ГУР Буданов у коментарі Wall Street Journal відмовився відповідати, чи відправляв він українських військових до Судану, але навів аргументи для відправки українських військових за кордон в принципі. Війна – ризикована справа, ми ведемо повноцінну війну з Росією. У них є підрозділи в різних частинах світу, і ми іноді намагаємось завдати їм удару там. І голова ГУР Буданов, і керівник спецпідрозділу ГУР Тимур завжди на запитання про операції в Судані обмежувались відповідями в дусі: «Ми будемо воювати з росіянами скрізь, де вони є». Тож на тлі вже неодноразових повідомлень про те, що Україна причетна до операції в Судані, це фактично перше таке пояснення, що ми там робимо і навіщо. ГУР публікацію поки що не коментували. Тепер до штатів і реваншу. 5 березня, тобто вчора, у Штатах відбулась кульмінація первинних виборів кандидатів від республіканців і демократів, так званий супервівторок, коли праймеріс або кукуси одночасно проходять у найбільшій кількості штатів – у 16. Американські ЗМІ з огляду на результати цього супервівторка і ухваленого в понеділок рішення Верховного суду США допустити Трампа до виборів вже пишуть, що найімовірніше, що у листопаді світ побачить реванш двобою між Байденом і Трампом. Байден виграв праймеріс у 12 штатах і переміг на кокусах Демократичної партії в Айові та Вермонті і програв на території американського Самоа.
Підсумку, у супервівторок він впевнено переміг в усіх штатах із середнім показником понад 80%. Трамп у супервівторок виграв кокуси і праймеріс у своєї головної конкурентки Нікі Гейлі майже скрізь, окрім штату Вермонт. Ні один, ні другий за підсумками супервівторка ще поки не гарантували собі номінацію від власних партій, але обидва наближаються до цієї межі і, очевидно, досягнуть її на подальших праймеріс впродовж найближчих 2 тижнів. Схема у американців специфічна. На цих первинних виборах, що проходять зараз, тобто на кокусах і праймеріс, у кожному штаті визначають позицію делегатів, які влітку на загальнонаціональних з'їздах демократичної і республіканської партії мають остаточно затвердити кандидата в президенти. Кандидат має отримати більшість голосів на такому з'їзді. За попередніми підрахунками, після супервівторка Трамп вже має 995 з 1215 голосів, необхідних для номінації, Байден майже 1500 з 1968. Сюрпризів від праймеріз більше не очікують, тому тепер це питання пари тижнів, поки Трамп і Байден доберуть необхідні для висування в кандидати в президенти голоси. А восени, очевидно, відбудеться реванш. «Нью-Йорк Таймс» публікувала у вихідні дані загальнонаціонального опитування, які показують, що якби реванш відбувався сьогодні, то між Байденом і Трампом більшість обрала б Трампа – 48% проти 43%. Це ж видання сьогодні написало, що виснажений останнім часом судовими позовами і багатомільйонними штрафами, Трамп терміново шукає кошти для фінансування продовження передвиборчої кампанії. І цими вихідними зустрічався у Флориді із мільярдером Ілоном Маском і кількома донорами-республіканцями. Кажуть, Трамп на зустрічі хвалив Маска перед соратниками і висловив сподівання, що незабаром зустрінеться з ним віч-навіч. Чи планує Маск фінансово підтримувати Трампа, неясно. Знайомі Маска стверджують, що він дотримується тієї точки зору, яку послідовно транслює в соцмережах. Він вважає важливою для штатів поразку Байдена на виборах, пише «Нью-Йорк Таймс». Інше видання. Bloomberg написало цього тижня, що цього таки тижня Дональд Трамп має зустрітися із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном там же у Флориді. Вони планують поговорити про зв'язки Угорщини і США і про те, як припинити війну в Україні. В інтерв'ю російським пропагандистським ЗМІ цього тижня голова угорського МЗС Петер Сіярто сказав, що переговори про припинення війни в Україні неминучі, оскільки Київ, мовляв, не може перемогти Росію, а Росія не може перемогти весь Захід. Для балансу з хороших новин болгарські ЗМІ сьогодні повідомили, що Болгарія сьогодні почала відправку в Україну бронетранспортерів, рішення про передачу яких Україні було ухвалене наприкінці минулого року. Тоді, якщо пам'ятаєте, парламент Болгарії проголосував за безоплатну передачу техніки ЗСУ. Президент Болгарії згодом наклав вето на цей закон, але парламент Болгарії вето президента подолав. Сьогодні БТРи почали відправляти в Україну, повідомили болгарські ЗМІ, а згодом і наші. Загалом їх буде передано 110 штук невеликими партіями. Ну і наостанок про наші внутрішні, так би мовити, справи. Після вчорашнього мого випуску я читала в коментарях обурення тим, що парламент вчора вирішив не працювати цього тижня. Зокрема, обурення тим, що, мовляв, законопроект про мобілізацію вже не горить. ЗМІ вчора писали, посилаючись на джерела в «Слузі народу», що депутати повернуться до роботи, коли буде готовий законопроект про мобілізацію до другого читання, до якого подана велика кількість правок. Тому Давид Арахамія нібито запропонував депутатам поїхати на фронт, а голосувати тоді, коли законопроект буде готовий до розгляду. Зараз правки доопрацьовує комітет. Що там у них відбувається, далі розкажемо. Нагадую перед тим, не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити десь тут вподобайку, задонатити на підрозділ БПЛА на Запоріжжя, який ми підтримуємо, або придбати мерч «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми разом з маркетплейсом Каста, де його можна придбати, теж передаємо їм. Дякую всім, хто вже щось придбав за 4 перших днів після того, як ми почали його продавати. Завдяки вашим покупкам ми зможемо передати підрозділу вже майже 50 тисяч гривень. Там вже на сайті закінчились деякі розміри, ми зараз дошиємо і оновимо всі посилання і на банку підрозділу, і на маркетплейс Каста в описі під цим відео. Зазирніть. Ну а про те, що там відбувається в оборонному комітеті і в парламенті, куди парламент поїхав, що відомо комітету про ті самі фортифікації, відсутність яких теж багатьох бентежить і обурює, далі розкаже секретар оборонного комітету парламенту Роман Костенко.
Вітаю вас, Романе. Парламент вчора скасував всі засідання. Я так зрозуміла, що це відбулося з ініціативи вашого комітету, тому що не готовий до другого читання законопроект про мобілізацію. Це так? Абсолютно ні. Наш комітет до цього не має ніякого відношення. Наш комітет собі працює, і законопроект і не мав вийти на цих засіданнях вже в зал. Це паралельні процеси мали бути. Ми працюємо в комітеті над законопроектом, а там багато інших законів, які потрібно приймати, постанови, які мають там впливати на життєдіяльність країни. Тому це взагалі різні речі. Ми взагалі не розуміємо, чому вчора вже по дорозі всі народні депутати їхали в Київ на засідання, і було прийнято рішення скасувати ці засідання. А на якому ви зараз етапі з тими правками, коли він може нарешті винесений бути в зал? Бо я так розуміла, що військове політичне керівництво наполягає на тому, що це термінове питання, а вже воно тягнеться з нового року фактично. Військово-політичне керівництво самоусунулося від цього законопроекту, тому там, що вони наполягають, це вони хай наполягають. Наше завдання як народних депутатів – це щоб законопроект був правильний, він допоміг військовим, щоб він зміг дійсно, скажімо так, покращити мобілізацію, але ще і головне, ми як народні депутати маємо зробити так, щоб він відповідав Конституції. Тому що якщо ми будемо робити все, що хоче військово-політичне керівництво, то я думаю, скоро Верховна Рада взагалі не потрібна буде, і там керівництво зможе сама писати укази і таким чином робити все, що їм хочеться. Це ж суб'єктний парламент, який має чітко робити закони, які відповідають Конституції. Щодо самого законопроекту, сьогодні ми його перший день саме по правкам уже йдемо. Я думаю, там трохи більше 200 правок, які потрібно до опрацювати і по ним прийняти рішення. Все інше, ці 495 їх загалом було, вони якраз, коли ми розглянули по блокам, вони або відсіються, або будуть враховані. Зараз є там принципові правки, які ми обговоримо. І як і говорили, я думаю, до кінця березня, якщо, звичайно ж, нічого переносити знову не будуть, то він попаде в зал, а вже коли він буде прийнятий, буде залежати від того, які народні депутати, скільки своїх правок будуть ставити на підтвердження або на врахування. Вже зрозуміло, які санкції залишаться в законопроєкті на друге читання щодо людей, які ухиляються від мобілізації? Я маю на увазі штрафні, каральні. Звичайно, все буде зал приймати, але там комітет стосовно цього прийняв попереднє рішення, і відносно цього ми будемо вже зараз враховувати правки. Те, що ми приймали, що обмеження там арешту рахунків і все таке комітет не підтримав. Щодо водіння, там позбавлення права, наскільки я пам'ятаю, комітет підтримав це щодо обмежень таких. Далі, що підтримав щодо електронного кабінету, але Міністерство оборони просило, щоб електронний кабінет був обов'язком, ми зробили це правом. Тобто людина, яка не хоче йти в військкомат, вона може зареєструватись і свої дані вже обмінюватись з військкоматом. Але ми ж розуміємо, що є багато людей, які не мають просто доступу, не мають можливості. Тому ми робимо це право. А штрафи там залишаться для тих, хто не приходить до військкомату, наприклад? Дивіться, штрафи – це інший законопроект, який іде через інший комітет. І це окремі два закони, там також подані щодо штрафів. Тому буде залежати, як їх приймуть, там питання щодо підвищення їх. І їх поки не розглядають. Я думаю, що вони будуть йти паралельно, але поки що їх не розглядали. Я думаю, що вони будуть розглянуті, якщо буде розглянутий вже на комітеті цей законопроект. Ви паралельно подали законопроект, яким пропонуєте створити стимули для військовослужбовців, зокрема доплати за знищену там техніку, зокрема. Я так розумію, що його підтримує і Міноборони, і Генштаб з тих заяв, які вони робили. А реально на це гроші в бюджеті є, чи має шанс він бути прийнятим? Ліся, ми маємо розуміти, що от чого немає в цьому законопроекті про мобілізацію, так це мотивації. Ми зробили закон, яким намагаємося в рамки вставити людей і сказати, все, йдіть, захищайте країну, от, а то ми вас арештуємо рахунки, а то ми вам не дозволимо водити ваші автівки і все таке інше.
А ніяких альтернатив не пропонуємо. Ми тільки розмовляємо, що нам треба і економіку підтримувати. А я сказав, що ми маємо підняти дискусію. Я і ще десь більше 70 народних депутатів щодо мотивації людей. Я скажу так, що вже 2 роки на фронті, а до цього 14 року ми розуміємо, що одними мобілізованими, просто такими витягнутими з вулиці, місяць підготовленими і поставленими на фронт, ти цю війну не виграєш. Як би ти цього не хотів? Тим більше, коли ми говоримо про асиметричну війну, асиметричну війну можуть вести тільки професіонали. Це факт. І ми цих професіоналів маємо завлікати. Професіонали – це люди, які можуть прийти, навчитися і зробити війну своєю професією. Не кожен мобілізований, а я скажу більше, більшість мобілізованих чекають часу, коли вони просто їх закінчиться їх термін, і вони підуть додому. Тому нам потрібно робити ставку на мотивованих людей, які будуть составляти кістяк нашої армії і будуть вести за собою людей. Оце мій законопроект направлений на це. І в першу чергу він був направлений. Я не претендую на те, щоб всі норми були враховані, але завдання було підняти дискусію і показати владі, що ось що потрібно робити, бо в мене таке враження, що вони цього не розуміють. Але після того, як я подав законопроект, президент уже заявив, що військовим на фронті треба там підняти зарплату до 200 тисяч. І я вважаю, що це вже одна наша перемога. І дійсно, і Генштаб, і Міноборони підтримують цей законопроект. Що стосується коштів, там не такі великі кошти, якщо їх порівнювати з коштами, які, наприклад, потрібні нам для мобілізації 500 тисяч людей. І в цьому законопроєкті питання не тільки враження техніки. Враження техніки – це тільки 10% отримання винагороди за вражену техніку, це 10%. Там є доплати за кожні 6 місяців перебування на лінії фронту, за 12 місяців перебування на лінії фронту. Там є виплати за те, що ти підписуєш контракт і стаєш професіоналом. Тобі держава дає, скажімо так, підйомні кошти, там контрактник рядовий 3 тисячі, сержант 4 тисячі доларів і офіцер там 5 тисяч доларів. Там є питання ветеранської політики, тому що я впевнений в тому, що якщо ми не будемо показувати нашим військовослужбовцям, воїнам, що з ними буде після того, як вони відвоюють, а не дай Бог отримують поранення, і не дай Бог, якщо загинуть, що буде з їхніми сім'ями, то ми не наберемо. Люди мають бачити весь шлях, який вони мають пройти. Тому в цьому законопроекті багато питань, які принесені з окопів. Ми говорили з бійцями для того, щоб їх мотивувати і завлікати, ще раз кажу, молодь, і саме їх заохочувати, а не кидати в бусик. Хочу уточнити, до речі, в законопроекті про мобілізацію зараз залишається щодо термінів демобілізації 36 місяців. Дивіться, це єдине питання, от ми 16 блоків пройшли, це єдине питання, по якому не було в нас прийнято рішення. Там зараз залишається 36 місяців, як хоче Кабінет міністрів, але з прийняттям рішення ставки. Ми взагалі запитуємо, а що таке ставка, да? Хто, що це за орган, чи має він право приймати такі рішення. Ми зійшлися на тому, що немає. Вони воюють, але приймати рішення щодо демобілізації вони немає. Тому це рішення було не прийнято, і військові настоюють на цьому рішенні, щоб ставкою, тому вони бояться, що вони наберуть таку кількість людей. Ну, для цього потрібно працювати, щоб набирати, щоб міняти. І вони обіцяють нам прийти показати цифри, що вони мають, що зараз є, і потім приймати рішення. Дійсно, що це питання національної безпеки, і тут потрібно приймати рішення те, яке краще державі, але ми маємо розуміти, що вже третій рік на фронті хлопці б'ються, і те, що ми не набираємо достатньо людей, щоб їх замінити, це, мабуть, не їх проблема. Це, мабуть, проблема тих, хто до цього 2 роки не займався мобілізацією або робив якісь рішення, які тільки її погіршували. А тепер ми хочемо сказати, що от дивіться, ну нема в нас людей, вибачайте. Тому це рішення не прийнято, і також не прийнято рішення було стосовно зниження віку до 25 років. Це не те, що воно було не прийнято, а те, що всі більшість членів комітету зійшлась на тому, що а навіщо ми взагалі маємо це обговорювати в даному законопроекті. Верховною Радою ще в травні місяці минулого року був прийнятий закон, в якому чітко було сказано, що зниження віку з 27 до 25 років. І цей закон на підписі лежить у президента. Якщо б уважно читали Конституцію, там ті, хто приймають рішення, там чітко написано, якщо протягом 10
днів законопроект не підписується, то він автоматично вважається підписаним. І те, що він не підписаний, це порушення Конституції. І зараз дуже часто таке буває. Тому комітет, розуміючи те, що ми вже це голосували, ми вирішили, що там є закон, і президенту потрібно просто підписати. Навіщо цю норму знову ж таки ставити в цей закон, це як наче хтось намагається зняти себе відповідальність. Тому наше рішення є закон, ви це рішення вже приймаєте, вам Верховна Рада як суб'єкт законодавчої ініціативи все це дала, взяла на себе відповідальність, беріть, будь ласка, ви на себе відповідальність. А всі інші ми будемо розглядати тут. Напрямки. Романе, після того, як замінили Залужного на Сирського, в Збройних силах почали аудит. Яка його справжня мета? Чи не там хочуть знайти отих людей, які мобілізовані, але не на першій лінії, замість того, щоб мобілізувати нових? Дивіться, ну, по-перше, аудит завжди проводиться новим керівництвом, коли заходить на посаду. Оскільки я пам'ятаю, там був Хамчак, проводив аудит, прийшов Залужний, проводив аудит, зараз прийшов Сирський. Так само і по міністерствах. Звичайно, що ніхто не хоче на себе брати якісь там негаразди або хочуть щось показати. Аудит – це нормальна історія, коли приходить нове керівництво для того, щоб чітко розуміти, які війська в тебе є, що в тебе є, скільки в тебе набоїв, боєприпасів і де дійсно, як ви кажете правильно, знаходяться люди. І тому вони зараз цим займаються. Яка буде мета конкретно, що вони з цього зроблять? Ну, це ми вже з вами подивимось, чи вони захочуть там щось це якось там використати, наприклад, для дискредитації, скажімо, минулого керівництва. Це, ну, подивимось, можливо, щось і буде. Тут питання в тому, що дійсно потрібно розібратись і як в нас взагалі зараз структура армії побудована, бо дійсно в нас біля мільйона сил оборони, і ми маємо зрозуміти, там на полі бою б'ється там 10%, трохи більше, да? Інші вони десь в якихось частинах. І в нас побудована таким чином структура, от, наприклад, був мирний час у нас до повномасштабного вторгнення, ну, відносно мирний, до повномасштабного вторгнення, і були в нас військові частини. І, до прикладу, візьмемо якусь там льотну частину, в якій було там 10 літаків, і їх обслуговувало там 200 людей. І ще з радянських часів був воєнний штат цієї частини, що по війні ця частина розворачується до 1500 людей, в неї має бути там 300 літаків, і вони мають захищати країну. І всі військомати дійсно так зробили, коли війна почалась, штати ці роздули. Це я приклад просто навожу, але таких частин багато. І туди людей цих позачисляли, а літаків, як не було, і немає. І тепер ми маємо ті самі 10 літаків, а може й менше, але частина укомплектована по штату воєнного часу. Ті самі іноді склади і арсенали, що в них там 100 людей, по війні 1500. Знову ж таки, просто приклад наводжу. І вони там укомплектовані. Але вони там, питання, чи потрібні вони. І це зараз аудит цей ми маємо провести. І це також і по бойовим частинам. У нас часто великі роздуті штати забезпечення, але при цьому недостаток в бойових ротах. І от потрібно з цим розібратися, можливо, поміняти структуру, для того, щоб у нас все ж таки перевага віддавалась бойовим підрозділам, які безпосередньо на полі бою, а не спостерігачам, яких зараз 80% в кожній частині з усіх сторін просто спостерігає, як ведуться бойові дії. Часто так буває. Тому потрібно все це, ну, це ще від командира, звичайно, багато залежить, але потрібно все це, я думаю, якось реструктуризувати, щоб ми розуміли, скільки нам дійсно людей потрібно призивати. В принципі, ви вже бачите якісь наслідки того, що Залужного замінили на Сирського в Збройних силах, чи ще рано говорити про якісь результати і ефективність? Ну, робота йде, війна йде, тому, щоб сказати, що ми побачили якісь такі, щось змінили, ну, це і нереально побачити. Дивіться, війна йде по своїм правилам, по своїм законам, приймається рішення. І тут же ж питання не в прізвищі. Я не вважаю Сирського поганим головнокомандувачем чи поганим офіцером. Він хороший офіцер, хороший головком, має серйозний досвід. Тут питання, які ресурси йому дадуть для того, щоб він виконував ті чи інші
завдання. Якщо йому дадуть достатньо ресурсів, звичайно, він себе проявить. І якщо йому не дадуть цих ресурсів, яким би ти не був серйозним полководцем, яка б у тебе за спиною, який досвід не був, ну ти будеш максимум від оборони працювати і намагатися поділити один снаряд між декількома підрозділів. А це зовсім інші тут навики потрібні. Тому я ж кажу, тут сучасній війні залежить від ресурсів 90% твоєї майстерності. Коли Зеленський його призначав, він однією з задач перед тим ставив, що на столі має з'явитися реалістичний план дій Збройних сил на 24-й рік. Щось таке з'явилось? Такого плану від Залужного вимагала ваша колега перед його звільненням? Я не знаю, Зеленський вже сказав, що у нас є план, чи у Меровська. Хтось сказав, що у нас є план. А саме ключові слова сказали реалістичний. Можна намалювати будь-який план, що ми завтра будемо в Росії, в Кремлі, там десь на далекому сході. Але ще раз кажу, питання, план має відштовхуватись від того, які ресурси в нас будуть. А якщо політичне керівництво ще не може нам дати відповідь на те, чи дасть нам, дадуть наші партнери нам ті кошти, які там вони нам пропонують, а чи Європа поставить нам ті 800 тисяч, які вони заявляють, чи не поставить, то я не знаю, як я пробив цей план. Це все приблизне. Має бути 10 планів, кажуть, і А, і Б. Ні, тут має бути весь алфавіт, тому що поставлять або не поставлять. Поставлять скільки або поставлять скільки? 10 чи 20, 30 чи 40, 50. І від цього всього буде залежати, що ми робимо. Ми обороняємось, ми наступаємо, ми там наступаємо, форсуємо Дніпро, чи ми, наприклад, відходимо з плацдарму і стаємо в глуху оборону, там будуть F-16 такій кількості, такі. Тому ну, це все залежить від ресурсу. Якщо буде ресурс, можна робити план. Якщо політичне керівництво ще не відповіло, ми не знаємо, який буде ресурс, ну, планувати досить складно. Це все буде теорія така, знаєте, без якоїсь відповідальності. Але, ну, я думаю, щось накидають отак от. А якщо буде те, зробимо те. А якщо дадуть нам скільки, то зможемо зробити це. Роман, багатьох, хто спостерігає за фронтом, обурює, особливо після Авдіївки, питання, що так пізно почали будувати лінію укріплень. І об'єктивної інформації такої немає, і зрозуміло, чому її немає, і всім не розповідає, де і що там копають. Але хотілося б принаймні розуміти, чи дійсно вони зараз будуються. Ви їх бачили, і що з тим насправді? Саме Авдіївський напрямок вас турбує, чи взагалі? Взагалі, скрізь. Взагалі, ну, Запоріжжя. Питання того, чи будується, ми ж розуміємо, є перша лінія, є друга, є третя лінія. Перша, звичайно, це вже питання військових, і тоді не приїдуть ніякі фірми, там ніхто не буде будувати. Але, звичайно, що ті, що зараз перші, вони, мабуть, до цього мали бути другими, і коли ви стали першими, вони вже мали бути обладнані. Але маємо те, що маємо, нічого, скажімо, те, що дає зараз військові, вони там виборочно це тримають оборону, і, наскільки я знаю, там друга, третя лінія на Донецькому напрямку, там роботи йдуть, мені вчора буквально ми говорили, там мені сказали, що там і екскаватори, і бетон працює. Питання, звичайно, наскільки воно швидко може це зробити, і наскільки, в яких це місцях, хтось, скажімо, будується. Характеристику я там не був, їх не бачив, і зараз тільки комітет збирається це зробити, тому що це питання серйозне. І ми буквально вчора на комітеті про це говорили, ще до того, як було відмінено засідання. Ми якраз про це говорили в комітеті. Тому я іноді думаю, коли придумали відмазку, що нам потрібно, можливо, це й стало причиною, бо ми це обговорювали в чаті комітету, ці питання, саме поїздки на лінії, на цій лінії. Далі, на Херсонському напрямку, я знаю, там теж риється укріплення, і питання в тому, що риються, потрібно, от ми також збираємося перевірити, щоб не просто рилися, щоб там були
будувалися доти, дзоти, і щоб це все, скажімо так, облагоражувало, щоб це реально були укріплення, де люди можуть знаходитись постійно і не містити грязь, і вони були захищені, від починаючи від дронів, закінчуючи від крупнокаліберної артилерії. Звичайно, ми час втратили, і це питання в першу чергу знову ж таки до уряду. Їх завдання було, і уряд, місцева влада, ну вони по вертикалі мали це робити. На жаль, довгий час цього не робилося, покладались на військових. Військові, проводячи бойові дії, вони робили тільки першу лінію. Як правило, це наша проблема, що коли ми відходили постійно доводилось займати нові позиції з нуля, знову їх облаштовувати, а від цього і втрати, від цього і нестійкість тих чи інших позицій. Тому, звичайно, це треба було 22-го року робити, але там, звичайно, нити ми не будемо, треба включатись, робити і хоча б зараз виправляти те, що не змогли зробити до цього. Я думаю, що встигнемо все зробити і, ну, тоді вже будемо один на одного тикати пальцем. Але фактично відповідальність, що це так пізно почали робити, це уряд і місцеві адміністрації. Ну, дивіться, військові, ще раз кажу, вони відповідають за першу лінію. Все ще інше там в тилу, це мали робити, ну, не можуть військові самі все зробити. Уряд, в нього є кошти, є приватні фірми, які можуть це робити. Це потрібно було організовувати. Військові, вони зараз воюють. Я не думаю, що в них є багато сил і засобів, в тому числі при наявності такої мобілізації, як у нас є, щоб ще людей виділяти на те, щоб другу, третю лінію будувати. Ну і плюс це має бути все серйозно зроблено. Якщо їх немає, цих ліній, це в першу чергу потрібно питати у прем'єр-міністра. Останнє у мене до вас запитання. Кажуть, ваша фракція на Погоджувальній раді цього тижня трохи бунтувала через заборону відряджень народним депутатам. Чи вплинуло це якось на щось? Вас же теж не випустили на Мюнхенську конференцію, наскільки я розумію? В нас взагалі зараз відбувається, що офіс погоджує всі відрядження. І керівництво Ради не може випустити ніякого депутата, якщо не погодить його з офісом президента. Така у нас демократія, така у нас ситуація зараз. І дійсно, я скажу, що це, можливо, стало і причиною того, що не відбулося засідання, тому що питання в тому, що багато депутатів, не тільки з голосу, є частина депутатів, які там без проблем виїжджають кудись, там їм там не цікаво, бо вони співпрацюють нормально з офісом, і у них проблем на це немає. Вони собі їздять, там займаються різними речами. А основна маса, яка принципова, яка сповідує ті принципи, з якими ми прийшли сюди в парламент, і інші опозиційні фракції, звичайно, нам це не подобається. Тут не питання в Роману Костенку, чи там Ярослав Желізняк, чи там хтось інший. Це питання саме постаті народного депутата, якого є закон, який є представником народу, і в якого в законі написано, що обмеження прав народного депутата не допускається, і тим більше в умовах воєнного стану. А хтось вважає, що він може це робити. І тому наше завдання захищати в першу чергу не себе як особистості, а статус народного депутата. І ми будемо це робити, не будемо дозволяти, тому що якщо ми це дамо зробити, то тоді вся суть демократії в Україні і те, за що ми воюємо, вона буде втрачена. Тому це інший фронт, який законодавча влада має зберегти для того, щоб в Україні збереглась демократія. Ну, а щось змінюється? Вже ж написали лист до єврокомісара з фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко, ну, плюс ви зараз виступили. Там якось впливає це на тих, хто вирішує, чиї прізвища ставити галочку навпроти них, а ні? Ну, дивіться, не хотілося б говорити, чи це впливає. Да, звичайно, коли їм це кажуть, а тим більше вже їм починають про це казати з Європи, то, звичайно, не так все просто. Люди сильно в себе повірили, і рік 22-й, коли всі всюди аплодували, заслужено аплодували українському народу, можливо, хтось це сприйняв на свій рахунок, але це все були аплодисменти українському народу, а хтось, скажімо, це сприйняв, ще раз повторюсь, до себе і думав, що уже все можна. Ні. Україна така держава, в якій і такі люди, в яких не можна змусити.
щось робити. І це також, от коли ми говоримо про законопроект про мобілізацію, це той же самий принцип. Людей з ними можна домовитись, а змусити не можна. А якщо хтось думає, що можна змусити, він отримує зворотню реакцію. Це зараз, і відбувається. І однозначно ми маємо прийти до того, що депутат має бути незалежним, і він має представляти своїх людей незалежно від його прізвища. Хто б там що не думав на Банковій інакше. В них своя робота, в нас своя. І депутат – це і Верховна Рада, в першу чергу, її суб'єктність. Це запобіжник від свавілля або необдуманих рішень, наприклад, інших органів влади, чи то уряд, чи то офіс, а чи то судова влада. Ми ж маємо розуміти, що якщо завтра комусь там, я не знаю, хтось стане не з тої ноги, або комусь щось пред'являть якийсь документ, там, я не знаю, про мир, про перемир'я, про якихось, ну, все що угодно може бути. Уже ж там були в Стамбулі, розмовляли, і скажуть, що давайте за це голосувати, якщо Рада буде не суб'єктна, то все це може пройти. А от парламент якраз це той запобіжник, де є там 403 час народних депутатів зараз, які мають бути незалежними, які мають сказати ні. Оцього не буде, навіть якщо ви цього сильно хочете. А якщо, звичайно, всім вигідно, щоб депутати не були суб'єктами, ну, ми цього не допустимо. Ми будемо тим запобіжником, яким ми є по Конституції. Хочеться це комусь чи не хочеться? Ми це хто? Зараз багато хто вважає парламент якраз несуб'єктним. Він дуже рідко демонструє суб'єктність, як, наприклад, було з законопроектом про БЕП. Повірте, при хорошому бажанні я і, скажімо так, люди, які вірять в демократію і в те, як має бути, нам вистачить і сили, і волі для того, щоб захистити парламент. Навіть коли там монобільшість вважає по-іншому. Сподіваюся. Дякую вам дуже за розмову. Роман Костенко був на моє питання. Дякую. Дякую.